рятують вздовж стежок, якими найчастіше проходять тварини чи люди, або на гілках кущів десь висотою метр-1,5 метра. В них є теплорецептори, завдяки яким вони відчувають наближення якоїсь теплокровної істоти. Кліщ стрімко падає на тварину чи на людину, чіпкими такими кіхтиками міцно фіксується до одягу людини чи шерсті тварини, а потім поступово мігруючи, він досягає участків шкіри, де найбільше проходить кровоносних судин. Це найчастіше шия, біля волосистої частини голови, під пахвами, в паху. І укус кліща зазвичай безболісний. Людина не відчуває кліща. І під час огляду шкіри знаходять цього кліща. Це захворювання відноситься до групи природньо-осередкових захворювань, тобто таких, які можуть циркулювати в природньому середовищі без участі людини. Хвороба розвивається не відразу після укусу, десь на 2-5 добу на місці укуса з'являється яскраво-червона пляма, яка виступає над поверхнею. Вона може боліти, свербіти. І ця пляма поступово збільшується в розмірах, десь по 1 сантиметру за добу, вона поступово розширюється. Може бути суцільною, але це дуже рідко. Частіше вона набуває вигляду кільця. Може бути не тільки шкірна в місці укусу, а й генералізована, яка проявляється високою температурою тіла, враженням суглобів, серця та нервової системи. Зазвичай при самовільному видаленні кліща часто захватують кліща за брюшко, черевце відривають, а голова із щелепами так і залишається в тілі людини. Або роздавлюють кліща, і це збільшує ймовірність інфікування. Краще, щоб це робив спеціаліст. Не можна кліща обробляти ніякими отруйними речовинами. То поливають маслом його, то бензином, то парфумами, навіть я чула, пацієнти розказували. Якщо видаляєте самостійно, то потрібно, щоб були продезінфіковані інструменти. Чи той пінцет, чи та нитка, чи руки. Ранку після укусу обов'язково обробити зеленкою чи йодом, якимось антисептиком. Обов'язково призначають профілактичну антибактеріальну терапію, якщо укус кліща тривав більше, ніж 24 години. І обов'язково, щоб кліща видаляв спеціаліст, тому що дуже високий ризик роздавлювання в цьому випадку кліща. І обов'язково, щоб призначення зробив лікар. Є дуже прості правила профілактики укусу кліща. По-перше, треба користуватись репелентами. Їх зараз велика кількість, є спеціальні репеленти для діток, для тварин, для дорослих людей. Наносяться ці репеленти перед відвідуванням таких лісових насаджень. Потрібно ще пам'ятати, як правильно одягатись перед прогулянкою в лісі. Бажано, щоб це був світлий одяг, рубашка чи ковтинка з довгим рукавом, щільними манжетами, щільною горловинкою. Рубашка повинна бути заправленою в брюки. Брюки повинні теж бути або з манжетом, або заправлені в носки. Повертаючись з прогулянок, потрібно все-таки уважно оглядати свою шкіру.